Участники мирной акции протесту сегодняшний приходим сюда ближе. Вам, пожалуйста, попросите там, не ходите, люди, подходите через пешеходный переход, сюда подходите, плакаты вдоль трассы. Остальные участники акции подходим сюда ближе. Ближе подходим сюда до нас. Шановні учасники акції протесту, які сьогодні зібралися в цьому населеному пункті мальовничому Людовка. Я представляюся, я голова ініціативної групи громади села Людовка Климбовський Леонід Володимирович, військовий пенсіонер, ветеран військової служби. Наша ініціативна група, об'єднавшись з 10 населеними пунктами, а це мається на увазі Браїлів, Сьомаки, Курилівці, Дубова, Лисогірка, Кармалюкове, Новоселиця, Курилівці, Почапинці, Зорінці, Лисогірка, Бултивці. Вийшли сьогодні крик душі і біль в серці. Ми сьогодні проводимо мирну акцію. Наша акція мирна. Ми не є заполітизовані. Ніхто з нами, за нами ніяка партія не стоїть. Тому наша акція чисто мирний характер несе. Ми сьогодні вийшли з протестом показати владі в особі Вінницької міської ради, яка творить беззаконня на теренах Вінниччини, а саме на території Жмеринського району, Людовської сільської ради за межами населеного пункту в селі Людовка в лісовому масиві на території колишньої військової частини. Вінницька міська рада нам принесла великий подарок. Тобто вона намагається збудувати полігон твердих побутових відходів. Це в лісовому масиві. Вибачте мені, але влада не слухає людей. Сьогодні громади об'єдналися і прийшли на цю акцію протесту висловити свою недовіру міській раді взагалі і припинити будь-який безлад, який сьогодні вони творять. Що на сьогоднішній день відбувається? На сьогоднішній день на території лісового масиву, на території колишнього військового містечка номер 82 вони рейдерським способом захватили 148 гектарів лісового масиву першої та другої категорії лісу, а це дуб червонокнижний, це граб, це ясен. Вирізали понад 8 гектарів лісу, вдумайтеся, першої та другої категорії. Це той ліс, який садили наші батьки, наші діди і батьки наших батьків. Вони сьогодні варварським методом вирізали понад 8 гектарів лісу на суму понад 500 тисяч доларів, вдумайтеся, в суму, 8 гектарів, а захватили рейдерським способом 148. Вирили котловани глибиною 12 метрів і розказують нам, граючи в наперстки і крутять шулери, картами крутять, що вони намагаються будувати там сміттєпереробний завод, якого в аналогу в Європі немає. Я задаю питання їм. Скажіть, шановні мені, можновладці, ми європейську державу хочемо стати. Ми йдемо куди? Намагаємося. До Європи. То скажіть мені, де в одній європейській державі будується сміттєпереробний завод, а в кавичках полігон твердих побутових відходів, тобто Стадниця 2 в лісовому масиві, де варварським методом вирізається ліс? Вони нічого не сказали. Вони сказали, там десь є, в Польщі десь там є, в лісах роблять. Вибачте мені, на сьогодні влада нас не чує. Ми вийшли сьогодні на акцію протесту з мирними вимогами. Ми хочемо, щоб все по закону. Ніякої політики, ніякої коліївщини. Ми сьогодні намагаємося довести до влади в особі міської ради. Ми вимагаємо, перше, це провести незалежну екологічну експертизу, щоб фахівці дали оцінку впливу на навколишнє природне середовище. Це перше. Друге, це провести громадські слухання, обговорення в громадах. Третє, зупинити той безлад, який сьогодні там відбувається. Вони фактично крадуть цей ліс. Державний ліс крадуть, це по суті справи. Іде економічний злочин. Корупція. 500 тисяч доларів на сьогоднішній день там вирізано і викрадено. І непонятно, куди вивезено.
Отакі наші вимоги. Ми хочемо почути, щоб були представники з Вінницької міської ради, державної адміністрації обласної, щоб не грали в закулісні ігри. Вони за ніч переробляють документацію. Вони вже, повірте, так забрехалися, що вони вже не знають, що вони там хочуть будувати. Ну ліс вони вже вирізали чітко. Вони вкрали нас. Вони вкрали не в нас. Вони вкрали в державі і в нашій особі. Тобто ми стали заручниками. Ми стали без лісу, без ягід. Я задаю питання можновладці, що ми майбутнє, яке залишимо своїм дітям? Ви забрали нас останнє. Ви хочете забрати воду питну і кисень, щоб люди вже не дихали і не пили, а тихенько вимирали, і тоді можна підняти бюджет пенсійного фонду таким чином. Тоді не буде кому платити ці пенсії. На сьогоднішній день на здачні участки, ми кажемо, екологічна експертиза. В 2011 році була створена робоча група при обласній раді, яку очолював Андрій Сишин. Вони зробили висновки, шановні. Там не тільки будувати об'єкт, який несе собою перш за все, це екологічну небезпеку. Ступінь вищої небезпеки екологічної. Це не найвища точка. Там великі запаси прісної води. На сьогоднішній день на теренах України зникає вода. Вода питна – це проблема номер один. І якщо вони хочуть знищити цю воду, вибачте мені, на сьогоднішній день в Статниці водогін тянуть за 18 кілометрів. А у нас вони намагаються побудувати в 3 рази більший полігон, ніж на Статниці. То представте собі, ми підняли ще й Жмеринку. Люди просто не знали. Жмеринська районна рада чомусь мовчала до останнього часу. Перед цією акцією вони провели чергову сесію і включили наші питання. Навіть не в порядок денний, а в різне. І там є депутати, які дійсно підтримують, кажуть, люди добрі, що ми робимо? Чого ми мовчимо? Ми тут живемо, на цих теренах цієї Вінниччини, на красивому мальовничому Жмеринському районі. Ми ж будемо цими нечистотами дихати. Представте собі, сьогодні ми знаходимося на території міжнародної траси, яка проходить Вінниця, Могилів-Подільський, Кишинів. Вдумайтеся в цифру, скільки тут буде машин вивозити це сміття по цій трасі. Це не тільки Вінницька область, це і Жмеринська, і Хмельницька, і появиться сміття товариша мера Львова, в них теж там є проблема. Садового, тут сміття буде. Ні, тут ми завод побудуємо, все буде. Покажіть документацію. Для того, щоб почати було рити ці канави, що вони зарили і зробили економічний злочин, вони повинні були провести екологічну експертизу і отримати дозвіл на будівництво даного об'єкту, який несе відповідно екологічну небезпеку. Цей монстр, що вони нам нав'язують на наші душі, це вони хочуть знищити вже. Вони вже так забрехалися. Так попередня влада крала безбожно. А ці крадуть більше, ті відпочивають. Як ці крадуть? Ці починають знизу і починають доверху. От так крадуть люди добрі. Я що говорив? Тільки ми, громади, об'єднавшися в одну єдину силу і користуючись нагодою, що сьогодні є засоби масової інформації, які, я надіюся, висвітлять і донесуть правдиву інформацію, щоб люди України знали, що на теренах Вінниччини безлад твориться. Твориться безлад. Сьогодні є закон України, Порошенко підняв. Заборонити вирізку дерев, насаджень ділових матеріалів, ліс першої і другої категорії. Ви знаєте, чим кінчилося в Закарпатті. Вирізали масово ліс. Сьогодні там йде знищення. Повнові водя там йде. Там зносять хати. Річки виходять з берегів, не можуть нічого. Вони втрутилися в екологічну нашу природу. Тому сьогодні такий закон є президента. Але, на жаль, нанизу тут на цей закон ніхто не звертає уваги. Продовжується вирізка лісу. Вони намагаються нас посадити за круглий стіл. Я сказав, ніяких закулісних ігрів. Тільки сюди зібрати всі ці громади, які висловили недовіру, зібрати в одному населеному пункту і довести свою чітку позицію. Що ви там хочете, плануєте будувати? Люди вже не вірять. Не вірять, вони зневірилися. Тому ми сьогодні вийшли сюди. Я ще раз говорю. Ініціативні групи наші, які очолювали дану цю сьогодні акцію, організовували, звертаються всі до вас, що Коліївщини нам не потрібно, політики нам не треба, якоби нам нав'язують, хочуть нав'язати,
що ми хочемо зірвати президентські вибори. Ні, ми не хочемо зірвати. Ми хочемо зупинити той безлад в лісі, який сьогодні там проводиться. Тому звертаюся до всіх членів акції, учасників даної акції, поводити себе дисципліновано на даній акції. Не вдаватися на будь-які провокації. Вони будуть намагатися нам нав'язувати якісь провокації і так далі. Тому Коліївщини не допустимо. Всіх знаємо в лице. Голови ініціативних своїх груп знають свої громади в лице людей. Тому ми не допустимо. І ми хочемо, щоб нас дослухалися. І наші вимоги виконали. Борімося, бо ми того варті. Слава Україні! Тепер порядок нашої проведення сьогоднішньої акції. Значить, ви знаєте, що акція проводиться на міжнародній трасі, яку сьогодні пересікають автомобілі. І ми підготували ряд листівок, які ми будемо роздавати водіям, щоб вони знали, щоб вони донесли цими листівками, що тут твориться безлад на цій Вінниччині, мальовничій. Щоб знали всі. Нам дехто казав: ой Боже, ви там їдете в той Київ, вони вас не почують. Почують! Через засоби масової інформації. Є дійсно журналісти, які висвітлюють чітку ідею нашу і наші вимоги. Ми ж нічого протиправного не робимо. Ми хочемо, щоб було згідно чинного законодавства. Виконати наші умови згідно закону. На сьогоднішній день у нас є всі документи, які порушила міська влада. Але за це треба відповідати. І колись вони будуть відповідати. Не сьогодні, то завтра. Але, на жаль, сьогодні вони нас не чують. Але документи маються. Якщо нам не допоможуть наші мужновладці на обласному рівні, то, вибачте, ми такі акції будемо проводити. Біля Кабміну, біля адміністрації президента. На жаль, ми проводили акції біля міської ради. Вони нас не почули. Біля обласної ради двічі була позачергова сесія. Ми включили дане питання. Не включили. Депутати намагалися включити це питання, але не включили на позачерговій сесії. Ми проводили акцію безпосередньо на об'єкті, там, де будується цей монстр, який несе з собою екологічну катастрофу. Теж не почули. Там журналісти були з 5 каналу. Її не пустили на територію. Тобто, дивіться, що відбувається, націоналісти ніхто. То це що? Немає сьогодні влади і керувати? Я розумію, що Вінницька міська рада сьогодні, вона керує цим лісом? Ні. Журналісти безпрепятственно мають попасти на будь-який об'єкт і висвітлити дану ситуацію, вирішити цю проблему. Але, на жаль, військову частину можна попасти через командира, заказати пропуск і попасти в цю частину. На даний об'єкт ніхто не може туди попасти. Тобто безлад кругом і скрізь. Тому сьогодні акція наша буде така. Кожен голова ініціативної групи від громад скаже свої «ні». Якщо вони навіть куплять екологічну експертизу незалежно, хоча я сумніваюся в цьому, що хоч один фахівець, який відповідає за життя майбутнє нашої держави, може підписати, що пройде екологічна інспекція, пройде екологічна експертиза, то громадські слухання, вони купили суди, можуть купити і екологічну експертизу. Но громадські слухання вони не куплять, повірте нам. Тому кожен голова ініціативної групи сьогодні скаже від своєї громади теж. Жмеренка нас підтримує. Люди просто не знали. Ми довели до їхньої інформації. Люди, ви живете на відстані 11 кілометрів. Роза Вітрів якраз туди подуває. Дві річки виходять і теж впадають притоки в Буг. Одна впадає біля селища, друга біля Могилівки. Річка Рів несе всі нечистоти в річку Південний, безпосередньо в Браїлов. І да, громада Браїлова піднялась теж серйозно. В них селищна рада, на жаль, не підтримує дану ситуацію, я розумію. Люди, що там, напевно, є люди в селищній раді, які не розуміють сьогоднішню проблему. Тому акція наша сьогодні носить суто мирний характер. Ми діємо чисто по закону. Ми сьогодні будемо роздавати ці листівки водіям. Автомобілі спеціального призначення, відповідно, які обладнані безпосередньо, будемо пропускати. Роздавши листівки,
відкриваємо шлях проїзду і так далі, і так далі. Тобто акція наша безстрокова. Якщо нас влада не почує, ми готові їхати з акціями до Кабінету міністрів, до адміністрації президента. Будь ласка, даю слово голові ініціативної групи селищної ради Раїлова. Андрій, будь ласка. Я не буду розказувати про ситуацію попередню, в 10-11 році. Всі ми добре знаємо, що це питання стоїть з того часу. І на той час Людовська сільська рада, громада, да, і Курилівська, Новосілівська, Почапинці піднялися і зупинили це безладдя. Тому ми повинні на сьогоднішній день їм дякувати, тому що то, що там планувалося, воно вже давно повинно було бути. В чому стоїть проблема на сьогоднішній день? Цього тижня відбувся круглий стіл на руках. Ось дивіться, понад 12 громад вийшло з протестом проти фактично насильного побудування очисних, а саме сміттєзвалища на території лісу. Ось дивіться, громада вийшла, протестують. Ось плакати такі. А чому не можна її діяти? В грудні місяці 17-го року Половинської міської ради була проведена мирна акція, приблизно там приймало участь 200 чоловік з навколишніх сіл. До нас вийшов начальник комунального департаменту комунального господарства Вінницької міської ради, такий товариш Ніценко. От він сказав, що ми 3 роки будемо завозити сміття, а через 3 роки в перспективі побудуємо сміттєпереробний завод. Тому що інвестора немає. От ми за цих 3 роки знайдемо цього інвестора, да, а за цей час накопичим, як вони називають, сировину вони накопичать. Ну це є сировині, в Стадниці є вже 13 гектарів, правильно? А якщо, і виникає зразу питання, а якщо за 3 роки вони не знайдуть того інвестора? От не буде, да, і будуть вони 3 роки возити це сміття. Його потім хтось забере вже звідси? Ні, тут буде сміттєзвалище. Правильно чи ні? Тому люди досить це критично сприйняли і обурилися. Після чого Вінницька міська рада в Жмеринці в клубі на Водохреща проводила такий інформаційний захід, якому ж знову ж участвував цей товариш Ніценко, ну, який відповідає за це. Він досить показував нам гарні картинки, який там має бути завод італійського зразка, що цей завод має виробляти тепло. І от люди запиталися, куди вони мають в Людовському лісі дівати це тепло. Ну, можливо, вони вирішили там кабанів гріти, яких нема, знаєте. Так вони сказали, що до Людовки проведуть теплотрасу. Той завод, за потужністю, який може опалювати усю Вінницю і подавати дешеве тепло, от вони захотіли його направити той великий такий об'єм тепла на Людовку. То вони, напевно, в Людовці не тільки дома мали обігрівати, да, і вулиці. Люди ж почали сміятися, кричати «ганьба». Цей товариш Ніценко, пробуючи викрутитися з цієї ситуації, каже: «Люди, ну чого ж ви так критично це сприймаєте? Ми хочемо ще поставити там кілька зимніх теплиць і вирощувати там огородину, я не знаю, помідори, огірки, що вони там ще хотіли». Ну, це безглуздя, правильно чи ні? Хто коло такого небезпечного об'єкта буде якісь там, ну, парники ставити? Звичайно ж, люди це не сприйняли. Після чого, за розпорядженням голови Жмеринської адміністрації Легези, була при адміністрації створена робоча група. В ході цієї робочої групи у Вінницької міської ради було витребувано на технічну документацію на той об'єкт, я буду так говорити в лапках, да, от, який планували, да, і планують розмістити в Людовському лісі. Не потрібно бути великим експертом, да,
вивчати усі ці сторінки. Просто потрібно відкрити першу сторінку, де написано зміст. І отут по пунктах йде. Тут пишеться про якийсь полігон-реактор. Тут пишеться про територію для утилізації твердих побутових відходів. Одним словом, все в цьому змісті звучить єдине, що тут буде сміттєзвалище. Лише один єдиний маленький пункт, всього-навсього на три абзаца, написано «Сміттєпереробний завод». І ось цьому пункту написано, що що в перспективі планується побудувати сміттєпереробний завод. В перспективі. Що вони тут називають цим сміттєпереробним заводом? Сортувальну лінію. Тобто вони будуть забирати пластик, це в перспективі, це з самого початку його ніхто не буде будувати. Будуть забирати пластик, папір, скло, а все остальне буде захоронено. І отут написано, що цей сміттєпереробний завод дає змогу зменшити кількість відходів на захоронення до 45%. Тобто 45% вони десь колись в майбутньому будуть забирати, а 55% куди має йти? А 55% піде в тих два підземних озера прісної води, які знаходяться під цим лісом. Цих 55% піде по підземних річках, по всій окрузі Жмеринського району, в тому числі в Браїлов, в Новоселицю, в Курилівці, в Почапинці, в Жмеринку. Тобто ми цих 55% будемо пити. І не лише ми будемо їх пити, ми будемо їх, вибачте за слово, нюхати. Тому що сміттєзвалище виробляє газ метан. Так, вони кажуть, що вони там будуть його відкачувати. Ну хто, кому цікаво це питання, як вони його відкачують, можете заїхати в Стадницю. В Стадницю можете заїхати і понюхати, як ці хазяїва вже його відкачують. Так само будуть відкачувати його тут. Газ метан, він за властивостями важкий газ. Він стелиться в долині. Тобто цим газом будемо дихати ми. Ми будемо пити отруєну воду, ми будемо дихати цим газом ми і наші діти. Яка перспектива з цим сміттєзвалищем нас чекає в майбутньому? Яка? Тобто молодь виїде, хто не зможе виїхати, той залишиться і буде потихеньку помирати. Так, вони кажуть, що ми хочемо побудувати сміттєпереробний завод. Ну особисто в мене таке є до них запитання. Якщо вони хочуть побудувати цей сміттєпереробний завод, чому вони не проводять екологічної експертизи? Чому вони її давно вже не провели цієї екологічної експертизи, якщо вони кажуть, що там все нормально? Бо вони знають, якщо вони проведуть цю екологічну експертизу, то дозволу їм ні на сміттєзвалище, ні на сміттєпереробний завод ніхто не дасть. Тому що вже була попередня перевірка екології, да? Це вона поверхневу перевірку провела, і вона дала висновок, що там об'єкт підвищеної небезпеки, як сміттєзвалище, як сміттєпереробний завод, будувати не можна. Тому що там на близькій, на недопустимій відстані знаходиться вода, яка в майбутньому може бути отруєна. Тому все залежить від нас. Багато звучить такого, що це нічого не дасть, вони все одно, що там запланували, вони його побудують. Але скажемо вам, що що це дійсно нічого не дасть, коли ми будемо сидіти, коли ми їм це дозволимо. Оце дійсно туди нічого не дасть. А якщо ми всі як один встанемо, так ні одна машина сміттям туди не заїде. І вони не будуть там робити те, що вони собі хочуть, да, і що вони собі запланували. Вони будуть робити лише там те, що ми їм дозволимо. Дякую за увагу. Слово надається голові ініціативної групи села Почапинці. Будь ласка. Доброго здоров'я, шановна громада. Я коротко, без емоцій, по документам. У нас є документи від Державної екологічної служби. Фактично це і є екологічна експертиза, кажуть екологічна експертиза. От вона і є екологічна експертиза. Екологи Державної екологічної інспекції пишуть, що неможливо там розташування не то, що полігона, а навіть завода. Чому? Тому що там є дендрарій і запаси прісної води підземні, стратегічні запаси. А в даний час, як ви знаєте, Організація Об'єднаних Націй, ООН, об'явила, б'є на спалах тривогу. Чому? Бо прісної води в світі не вистачає.
річки міліють, і запаси пресної води через час вже прогнозуються навіть війни за воду. Тобто це стратегічний запас України, ці підземні озера. Їх треба берегти. А виходить як? Їх не то, що не бережуть, це просто варварство. Сказати, що це варварство, це нічого не сказати. Це просто, я не знаю, геноцид. Вода – це, як вам сказати, це капітал. Це в перспективі це наше багатство. Ми маємо це берегти. Фактично, якщо ми зараз дозволимо це, то що ми лишимо своїм нащадкам? Я не знаю. По-друге, повітря. Як ви знаєте, повітря зараз – це теж капітал. Наприклад, в Японії зараз повітря продається. В частності, в Токіо продають повітря вже. Настільки там загажена атмосфера, що вже почали подавати, продають вже повітря. А вони вирізали 100 гектарів лісу. Цей ліс виділяв би стільки повітря, щоб нам в Почапинцях цього кисню вистачало би дихати на рік. Вони вирізали цих 7 гектар. Тобто ми не бережемо повітря. Так ліс же він не тільки виробляє повітря, він переробляє ще СО2. А СО2 зараз глобальне, зараз потепління по всій планеті. Через те, що СО2 стрімко, рівень СО2 стрімко росте, а ми виріжаємо свої ліса. Тобто, це нерозумно. Я рахую, що тут є ж Служби безпеки України присутні тут. Хай звернуть на це увагу. Стратегічні запаси води ми маємо зберегти для наших нащадків. Я рахую так. І екологія взагалі. Де вони кажуть, що в Європі будують сміттєпереробні заводи в лісах. А ви знаєте, це неправда, тому що є така наука логістика. Це невигідно вести в ліс з Вінниці сміття. Вони будуються завжди в містах. Чому? Тому що це недалеко вести, по-перше, по-друге, тепло, що вони виробляють, треба десь дівати. Вони опалюють цілі райони. Тому це те, що вони нам кажуть, що воно, що буде там сміттєпереробний завод, це просто фактично нереально. Жодний інвестор не буде вкладати туди свої гроші, тому що це не перспективно. Навіть логісти це вам підтвердять. А крім того, якщо вони збираються будувати сміттєпереробний завод, там треба, щоб був залитий фундамент, щось робилось. А вони, от у нас є фотографія, 8 гектар яма і застеляють бентонітові мати. Тобто готується просто під сміття. От журналісти є, ми фотографії ці покажемо. Тобто це просто брехня. Ніякого заводу там не буде. Чому? Тому що по закону, згідно з чинним законодавством, санітарні норми до ближайшого водойома 3 кілометри. Там ці норми не витримані. Тобто навіть сміттєпереробний завод, він там просто по закону не може бути. Не то, що ми там проти. По закону він не пройде просто. Все, у мене все. Дякую за увагу. Слово надається голові ініціативної групи «Новоселиця» Тимофію. Велика подяка. Доброго дня всім. Велика подяка вам, що ви сьогодні прийшли. Причина, чому ми зібралися, їх є дуже багато. Перша причина – люди нічого не знають. Багато кажуть, що нічого не вийде. Це неправда є. Ми хотіли би все-таки всім довести. Це неможливо є окремо доводити по кожному селі, але тут ми доведемо вам. І просимо вас, передайте всім навколо, що дуже багато таке зроблено. Зроблено по екології, по прокуратурі, є відкриті кримінальні справи. Екологія на початку написала, що нічого там не робиться, а зараз навіть склали акт на міську раду. І не тільки акт, ще приписи, дуже багато чого склали. Також є проблеми в нас із інформацією. Дуже мало люди мають інформацію. Ми хотіли би так всіх зібрати і пояснити, чому ми роздаємо листівки, чому ми стоїмо тут з плакатами. Жмеренка була в шоці. Вони самі сказали Жмеренка, що їхня вода, вся їхня вода є, від нас підходить. Вся йде від нас. Ця річка, яка набирається звідси від Рівця, все повертається, йде під Жмеренку. А зараз в більшості ми бачимо по криницях, ми живемо і будемо наступних років 30-40 переходити повністю на підземні, вже на глибокі скважини, тому що вода щезає. Є проблема в тому, що про цей смітник, що його фактично по документах, це є смітник, ми їх вже бачили, вже переглянули. Цей смітник, що тут будується, він буде неконтрольований, просто ніким. В світі є дуже багато сміття. Надзвичайно багато сміття. Це сміття, воно буде рухатись, і воно постійно рухається. Його постійно перепродують з однієї країни в другу країну.
воно може запросто попасти сюди. Ми навіть не будемо знати, що тут було, що тут закинули, чи щось. Навіть це проконтролювати буде дуже важко. Тим більше, що це є ліс. Якщо воно буде в Вінниці, цей завод, там буде Ніценко сам сидіти на прохідні і сам буде залазити в машину. Бо це він буде сам цим дихати. І тут є проблема. Чому його іменно сюди хочуть поставити? Тому що тут можна багато чого зробити, того, що в Вінниці вони не зроблять. Ми хотіли би також звернути увагу. В нас на полях спалюється тисячі тонн соломи. Її не можна спалювати, але вони змушені спалювати, тому що її треба кудись подіти. Ця вся солома може спалитися у Вінниці, в цьому ж таки заводі. Ми хочемо звернутися також до вінницьких громадян, які в нас є депутати, щоб все-таки ми перейшли більше вже не на рівень нашого місцевого нашої проблеми, що це є проблема також в Вінниці. Зараз в нас виріжається гектари лісу. І ці всі гілки, навіть багато в чому, і великий об'єм хорошого лісу спалюється там ж таки в лісі. Це все може спалюватися у Вінниці і використовуватися для вінничан. Ми розуміємо, чому це не робиться, тому що хтось, ну, є люди, які контролюють весь енергоринок. І тому нас туди постійно ще що не пустять. Але це на перспективу, що завод потрібно все-таки має бути у Вінниці у всіх відношеннях. Він має дуже багато дати для вінничан. Ми можемо також підключитися до заводу. У нас є дуже багато проблем, які ми не можемо самі рішити. Наприклад, ті самі сміттєві баки. Нас заставляють ставити сміттєві баки, а хто їх вивезе? Ні один не приїде сюди, їх не забере, тому що це дуже є дорого для них. А якщо це зробити для всіх комплексно, зовсім друга буде ситуація. Є питання в нас також із водою. Нас проводять воду зараз навколо, по всіх селах розкидають воду. На цьому там не складно. Це не є вода, це ой, шановні друзі, можемо бачити, численна громада вийшла, щоб заявити про свій протест, фактично, проти сміттєзвалища на території лісу. Вінницька міська рада через коліно прийняла це рішення всупереч волі громади. Та будують там фактично сміттєзвалище, яке має в перспективі перетворитись на сміттєпереробний завод. Але це в перспективі. Дивіться, бачите? Громада протестує, вони проти побудування великого смітника на території лісу, адже це може призвести дійсно до екологічної катастрофи. Понад 7 гектарів лісу було вироблено на загальну вартість понад 500 тисяч доларів. Щоб ви собі розуміли, шановні друзі. Ось це наша Вінницька міська рада через коліно хоче переламати громаду та побудувати велике сміттєзвалище всупереч волі людей. Тобто, ну, замість того, аби дійсно там, можливо, в іншому місці його побудувати, там логічніше було б навіть на території міста, куди б, щоб було ближче звозити сміття. Вони, звичайно, подалі будують це сміттєзвалище, фактично, ну, не запитуючи навіть у волі громади. Так не повинно бути, жодні громадські слухання не погодили будівництво так званого сміттєзвалища, ось. Але всупереч навіть рішенню громадських слухань, все-таки міська рада вирішила, що їй не настільки важлива думка понад 12 громад. Ось тут є і Людовка, і Жмеренка навіть є, тут дуже багато людей. Ось, люди вийшли на мирний протест. Дивіться, ось такі плакати. Громада села Почапинці навіть є проти заводу і смітника в Людовському лісі. Ось, громада вийшла на мирний протест. Наразі чиновників з обласної державної адміністрації ми не бачимо. Збережемо один з трьох найбільших
в Україні підземних запасів прісної води. До речі, так, якщо побудується це сміттєзвалище, то прісна вода, яка є під цим лісом, вона фактично буде завалена сміттям. А там вони вас поставили палатку? Де війна, військові сплять в палатках, з військової частини роблять смітник. Знизити тарифи на комунальні послуги для вінничан. Вимагаємо екологічну експертизу. До речі, вона є. Її, наскільки я розумію, зробила Державна екологічна інспекція. Але міська рада подала в суд. Ви вдумайтесь просто в цинізм нашої міської влади Вінницької. Вона подала в суд на державний орган, який зробив висновок, що будувати тут апріорі сміттєзвалище не можна. Зараз йдуть судові тяганини. Дивіться, що це наша міська влада робить через коліно громаді всій, плюючи на будь-які протести. Ось, бачите. Вибачте, будь ласка, перервалась. Ось така історія, дорогі друзі. Але є інформація, що голова Жмеринської райдержадміністрації Олег Легеза все-таки підтримує вимоги громад. Всупереч, звичайно, міської ради, яка через коліно зараз ламає громаду і хоче побудувати тут смітник на території лісу, на території прісних вод підземних. Це взагалі недопустимо, це може призвести до екологічної катастрофи. Зараз виступає депутат обласної ради Валерій Скрипченко. Ідемо до громадського справжнього суспільства. Ну, так, щоб не вводитись в патетику, якусь вам теорії не розказують, я вам розкажу останні новини з практики, як кажуть. Я коли побачив, коли за провадженням кримінальної справи, у справі кримінальної провадження за позовом вашого лідера ініціативної групи, коли проведена була екологічна експертиза, яка дуже багато знайшла усіляких негараздів там, показала на усілякі збитки в сотні мільйонів гривень, правда? Показала на незаконність того всього процесу, що відбувається. І коли воно пішло в суд Вінницький, той, що знаходиться біля тюрми, я ще був присутній на першому, здається, засіданні, я казав вашим представникам, що в цьому суді ще ні разу в житті цей суд, міська рада тут нічого не програла. Це їхній кишеньковий суд, вони завжди тут виграють. І коли була подана апеляція, ви її так само програли. Я звернувся до голови екологічної інспекції, позавчора, здається, при вас, здається, да, до Дубового, який, до речі, в рамках чинного законодавства дуже чітко діє зараз. Це він посилав сюди перевірку, яка встановила незаконність того всього процесу, що відбувається. Я йому задав питання, чи касацію будете проводити, подав. Він каже, я тільки що підписав документи на касацію в Києві. Каже, мене самого турбує ситуація, коли я, Державна екологічна інспекція, встановлюю факт незаконної вирубки дерева, а мені суд анулює, суд не те, що заперечує, що це там законна-незаконна вирубка, а сам факт, що я не міг перевіряти міську раду, бо вона не суб'єкт господарської діяльності. І сьогодні ж тільки що, каже, я отримав тільки що від регуляторної комісії державної дозвіл на повторну перевірку уже як не суб'єкта господарської діяльності, але з усіма дозволами зверху, з Києва, на все можливе, на повторну таку перевірку. І він каже, я ж думаю, що такі самі результати будуть, інших результатів там не буде. Ви розумієте, що для влади програти цей процес, це все, це поставить хрест. Це ж, по-перше, мають відповідати. Не тільки грошима, хтось має сісти навіть за те, що то наробили. Бо воно незаконне, якщо це екологічна служба докаже. Вона вже доказала, ще треба буде доказати в суді, я так розумію, неодноразово. То впиратися вам ще, і нам разом з вами, є ще і є. Але от разом, поки будете такі згуртовані, поки будемо всі разом діяти, ми як депутати вам допомагаємо, чим можемо. Ну, не дасть брехати, Леонід Володимирович, ми робили і намагалися робочу групу при обласній раді зробити, і не пускали голів на ту робочу групу, і наш депутат Веронюк заводив туди, двері ногами відкривали, щоб завести ваших голів туди, щоб вас послухали. Змили все на нівець,
злили, як то кажуть, в унітаз, і на тому все закінчилося. Будете разом, будемо ми з вами разом, будемо доб'ємося. Дякуємо депутату обласної ради. Слово надається теж депутату обласної ради Семенюку, товаришу. Будь ласка. Доброго дня, шановна громада. Я радий бачити вас тут, підтримувати, тому що ви діло своє знаєте, і ми не допустимо цієї вакханалії. Вакханалія заключається в чому? В тому, що дійсно незаконно розпочинають незаконне будівництво. Перше для людини, я розумію, це екологія. Чому я втрутився, що також жити Сімаків? Ну, на даний період проживаю у Крижополі, я депутатом обласної ради. От з моїми колегами-депутатами ми піднімали питання це на сесії. Я зараз в робочій групі при районній державній адміністрації. І всі ті прохання, які звертались до мене члени ініціативних груп, я намагався їм допомагати по мірі можливості. Я сьогодні, відстань для мене це ніщо. Я приїхав просто побачити вас тут, допомогти вам право вашій правоті. І сьогодні, які питання до мене будуть поставлені, я буду вирішувати на користь територіальної громади. Те, що ми можемо там в обласній раді ініціювати питання це, ми будемо намагатися це робити постійно. А те, що ми сьогодні зібралися, і ми докажемо, що екологія понад усе, місцевий народ понад усе. Я вдячний вас, що ви сьогодні прийшли, вдячний організаторам цього колективу, я буду завжди. Дякуємо депутату обласної ради, товаришу Семенюку. До речі, хочу довести вас до інформації, що через депутатський запит товариша Семенюка до Шепетівського військового лісгоспу нам прийшов відповідь чітка, що даний ліс, який на сьогоднішній день вирубується нахабно, варварським способом, належить і стоїть на балансі Шепетівського військового лісгоспу, і ніхто дозволу на вирубку йому надавав. Він стоїть на балансі. Тобто міська рада його вкрала в Шепетівського військового лісгоспу. Чому мовчить військова прокуратура, мені не зрозуміла позиція. Тому дуже ми вдячні депутату Семенюку. Ці документи теж є. Вони всі будуть прикладені до суду. Надаємо слово депутату. Не бачу. А? Виганюк, я бачу. Виганюк. Депутат Виганюк є? Да, тільки що стояв. Осінь, да. Надається слово теж депутату обласної ради, товаришу Виганюку. Він дуже багато роботи проводить. Нашу підтримку. Слава Україні! Лише згуртована громада територіальна, не тільки одного села Людовка, а всіх прилеглих, місто Жмеринка, Жмеринський район, та й місто Вінниця, всі ми зацікавлені в тому, щоб максимально зберегти наше майбутнє, нашу екологію, аби ми, наші діти, наші онуки змогли вільно проживати на своїй Богом даній землі. Ми є вінничанами, проживаємо, але ми не менше за вас зацікавлені в тому, щоб це питання вирішилося належним чином. Не просто на швидкоруч, без відповідної документації, без відповідних погоджень, почати щось там будувати, щоб потім виникали такі проблеми. Через фактичну бездіяльність, саботаж, зухвальство від міських чиновників, сьогодні я, пересічний громадянин міста Вінниці, потерпаю від того, що я не можу сміття своє до сміттєпереробного заводу довести. Не буде він збудований, доки не буде погодження з місцевими громадами. Це всім очевидно. Тому багато було сказано сьогодні. Однозначно, в межах наших повноважень ми не є виконавчою владою, але як депутати є представницькою владою. І ми забезпечуємо безпосередній контакт кожного громадянина з чиновником. Ми маємо зробити все для того, щоб від вас не закривали двері, щоб суди не приймали рішення на догоду комусь там одного, в кого більше грошей, а не на догоду закону. Ми маємо зробити так, щоб всі виконавчі органи влади були завжди до вас відкриті. І це все ми виконуємо. Тому сьогодні ми також підтримуємо вашу ініціативу і ваше бажання добитися своїх законних прав. І наших законних прав. Тому я переконаний, що ми рухаємося у вірному руслі, не зупиняємося і
прямуємо виключно до перемоги. Рано чи пізно, але вона однозначно буде за нами. Дякую. Дякуємо депутатові обласної ради. Тепер, шановні члени, учасники нашої акції, не порушуючи дисципліну в правовому полі, так як ми вже... Друзі, я прошу робити репост, бо це може призвести до екологічної катастрофи. Будемо роздавати зараз листівки водіям, які рухаються на міжнародній трасі. Вінниця, Кишинів, Могилів, Подільськ. Тому одне тільки прохання, не порушуючи дисципліну, піддаючись ні на які, не порушуючи букву закону, ми діємо тільки в рамках закону. Ну, щось відказала техніка. Ну я такий громкий, що... А, вже щось появилося. Не порушуючи букву закону, ми діємо тільки в рамках чинного законодавства. Зупиняємо, передаємо листівки водіям, які рухаються на міжнародній трасі Вінниця-Кишинів, Могилів-Подільське. Щоб вони дані листівки довезли до Молдавії, по всіх теренах нашої області. Ці листівки дійшли до центральних районів, до южних районів і таке інше. Тому прохання ще раз не порушувати. Так. Але, шановні, ніякого політиканства не повинно бути. Ще раз. Ніякого політиканства і Коліївщини ми не допустимо. Ми діємо покроково. Покроково, крок за кроком, шаг за шагом, в рамках чинного законодавства. Тому, шановні, в кого там є листівочки, приготувати, шановні члени акції, в кого є листівки, які будемо роздавати, і, будь ласка, проходимо, шановні. Проходимо. Листівочки де ти зараз роздавати? Ну що, громерці? Ось, шановні друзі, бачимо, люди вийшли на протест. Роздають інформаційні листівки, аби всі розуміли, що тут відбувається. Ось. Люди протестують проти фактично побудови на території Людовського лісу сміттєзвалища, яке може призвести і призведе, якщо його побудують, до екологічної катастрофи. Там є підземні води під цим лісом, там є прісна вода, яку можна вживати. І побудова такого сміттєзвалища, вона може призвести до дуже трагічних наслідків, до того, що просто не стане води, будуть воду нести невідомо звідки за 10, 20, 30 кілометрів, аби люди пили воду. Тобто категорично не можна будувати на цьому місці сміттєзвалище, так як це знищить воду, знищить ліси, знищить екологічну взагалі обстановку на цій ділянці. Ось, Вінницька міська рада через коліно, все-таки, бачите, не запитуючи волі громад, вона все-таки продовжує будувати цей завод. Вже вирили котловани по 12 метрів, вже вирізали лісу понад 7 гектарів на загальну суму більше 500 тисяч доларів. Вдумайтесь просто в ці цифри, вдумайтесь в цинізм влади, вдумайтесь в те, що вона просто не рахується з думкою громади. Ось. Тому громаді вже вирвався терпець, і громада вийшла на мирний мітинг згідно чинного законодавства. Кожен має право вийти з протестом, якщо це не супроводжується насильницькими діями. Зараз ми бачимо все в рамках чинного законодавства.
Це міжнародна траса. Ось. Ось люди роздають листівку. Люди роздають інформаційні листівки, аби всі розуміли, що зараз тут коїться. Що зараз на території лісу буде побудовано фактично сміттєзвалище, яке знищить екологічну атмосферу, знищить також прісну воду, яка є під цим лісом. Це призведе, звичайно, до екологічної катастрофи. Ось є журналісти, як ми бачимо, засоби масової інформації, правоохоронні органи. Шановні друзі, я прошу вас робити репост, тому що дійсно ця ситуація, якщо її громада не візьме під свій контроль, це може призвести реально до екологічної катастрофи. Я прошу розповсюджувати це відео, не будьте байдужими. Вам же жити все-таки, вашим дітям потім тут жити. На території Вінниччини. Будь ласка, не будьте осторонь. Ось люди вийшли, хто зміг вийти, він зараз тут. Хто не може, будь ласка, репостом допоможіть розповсюдити цю інформацію. Довести до відома усіх, що ось таке рішення Вінницька міська рада через коліно, не запитуючи навіть думки громади. Ось фактично великий смітник зараз хочуть побудувати на території лісу. Це, звичайно, вже приведе до забруднення цих вод прісних. Бо туди буде скидуватись, звичайно, сміття. Ніхто потім цю пити воду не буде просто. Це реально, це там резерв. Основний резерв зараз прісної води. Я прошу розповсюдити це, розповісти знайомим, друзям про цю ситуацію. Ну, не бути байдужим. Бачимо, зараз засоби масової інформації беруть інтерв'ю водіїв. Центральних телеканалів, наскільки я зрозумів, тут немає. Є місцеві. Вінницькі, які представляють позицію влади з корупційними питаннями, як дождівець сміття. Не в тому, ага. Питання, що як виробили, як піди, якою наробили, і що хочуть далі робити. А саме задають питання, а от де би ви були, власне? Вон, де? Здавно. Ось обурена громада просто протестує проти цього ганебного рішення Вінницької міської ради. Взагалі, до чого там взагалі Вінницька міська рада? Чому вона повинна розпоряджатися, до речі, лісом, який знаходиться на балансі взагалі, наскільки я зрозумів, селищної ради? Вони фактично вкрали цей ліс і розпоряджаються ним. Вінницька міська рада позиціонує себе як найєвропейськіше місце, місто Вінниця, найєвропейськіша рада. Все дуже круто, красиво, але бачите, будувати сміттєзвалище, ось вони, бачите,
захотіли всупереч волі громади, не дослуховуючи, всупереч навіть рішення громадських зборів. Ось. Машини пропускають, просто передавали листівки інформаційні, аби просто водії знали, що зараз відбувається за акція. Не будьте, будь ласка, байдужими, шановні друзі. Ви дивитесь, розповсюдіть це відео по групах, собі на сторінку, адже це реально може призвести до екологічної катастрофи. Зараз страждає ось понад 12 громад вже вийшло на цей протест. Представники ось кожної з 12 громад, в тому числі Жмеринська громада прийшла сюди. Ось. Тому нам тут Андрій Обрехливий телеканал Віта є. Я не знаю. Не знаю, чи він брехливий чи ні, наскільки він, я не буду нічого казати. Адже сам є журналістом. Звичайно, є багато засобів масової інформації, які висвітлюють інформацію по-своєму. Я не буду їх називати, але ви самі все розумієте. Звичайно, Вінницька міська рада прислала свій якийсь канал і будуть висвітлювати думку водіїв або звичайних пересічних десь витягнутих з контекста слів, що а куди ж дівати сміття, як не тут. Тобто, я думаю, що такі сюжети, звичайно, з'являться. Адже Вінницька міська рада завжди, в принципі, користується і підтримкою засобів масової інформації, а також часто, коли мітинги навіть під міською радою, то там муніципальна поліція виконує роль тітушок і так далі. Так що, ну, я думаю, ви можете потім бачити якийсь такий сюжет, що вийшло пару людей, що це насправді не громада і так далі. Тобто, ну, в будь-якому випадку Вінницька міська рада зробить такий сюжет, аби просто зробити дезінформацію серед громадян, наче всіх все влаштовує. А тут просто зібралась, ну, купка незрозумілих людей, але, звичайно, це не відповідає дійсності. Все нормально, я тут коментую. Ось. Тому, наскільки я бачив, тут були якісь засоби масової інформації. Добрий день. Хочете пару слів сказати? Прямий ефір. Це я кажу, що тут Вінницька міська рада присилає своїх ЗМІ, що вони потім зробили сюжет, що наче тут вийшла купка людей, там комусь заплатили, комусь ні, а взагалі водії проти цього і за те, що було сміттєзвалище. От просто їм треба таку картинку зробити міській раді. Ось, просто пояснив людині, бо людина подумала, що я трошки, ну, з іншого боку, але я говорю, як буде діяти міська рада. І, ну, ви зможете мої слова потім перевірити. Ось. Це телеканал Моргуновський, і Віта покаже так, як потрібно їм. Правильно, звичайно. Звичайно, це буде все, що Віта покаже. Віта, міський телеканал. Звичайно, вона владу не буде поливати брудом, тому що вона фінансується за рахунок влади. Що ж може показати Вінницький телеканал? Звичайно, вони покажуть в правильному руслі для Сергія Моргунова і так далі, і до нього приближених людей. Найєвропейськіша рада – це Вінницька, саме європейське місто, хоче перетворити райони в не дуже європейські, а, знаєте, в сировинні придатки, в місця для відходів. Незрозуміло, чому вона розпоряджається взагалі лісом та землею, що взагалі не стоїть на балансі Вінницької міської ради. Це взагалі для мене нонсенс, це злочин, я вважаю. За це мають понести покарання можновладці, в тому числі і суб'єкти владних повноважень, Вінницька міська рада. Всі, хто мав відношення до цього рішення. Є рішення Держекоінспекції, яка завізувала, що не можна тут категорично будувати фактично сміттєзвалище, тому що це спричинить екологічну катастрофу. Зараз Вінницька міська рада подала в суд, ну ви вдумайтесь просто в цинізм, подала в суд на державний орган, який виконував свої повноваження згідно наданих інструкції і законодавства. Зараз Вінницька міська рада подала в суд. Ну, це
І ви ще до сих пір сидите. Зробіть хоча б репост, там, я не знаю, прокоментуйте, як вам ця ситуація. Чи вас все влаштовує, я не розумію. Ось люди вийшли, вони в тому числі і за нас вийшли, і за вас тих, хто сидить, нічого не робить. І, ну, просто, ну, обурення якесь, і більше немає слів. Що такі ми всі аморфні, сидимо всі по домівках, просто дивимось і коментуємо. Ну, звичайно, в когось немає змоги вийти, то зробіть, будь ласка, найменше, що ви можете. Розповсюдіть це відео, аби громади, інші Вінницької області і району дізнались, що тут фактично зараз може спричинитись екологічна катастрофа. Тому що під лісом є прісні води, які є джерелом для людей. Якщо побудується це сміттєзвалище, звичайно ж, куди буде сміття діватися? Звичайно, в ці прісні озера, звичайно, потім води не буде. Потім люди будуть виїжджати. Хто не буде виїжджати, буде просто тихенько помирати від цієї води. Ось що робить наша влада на всеукраїнському навіть рівні. Ось на місцевому рівні. Бачите, ставленик Гройсмана Моргунов, от бачите, таке рішення зараз зробив. Всупереч волі громади, ну. Ось так, люди зараз ходять, роздають інформаційні листівки. Ну, ситуація дуже, дуже негарна. Може бути плачевною і може призвести до трагічних наслідків навіть. Це без перебільшення, це є висновки Державної екологічної інспекції. Тобто це не ми придумали, є всі документи на вимогу будь-кого, звичайно, готові підтвердити свої слова документально. Ось. Ось як ми бачимо, водії підтримують цю акцію. А що тут? Бачите, от просто представники 12 громад вийшли на санкціонований законний протест проти Вінницької влади, яка через коліно переламала ці понад 12 громад, які вийшли. Ось. І просто хоче будувати велике сміттєзвалище, не запитуючи думку взагалі суспільства, тих людей, які будуть жити на цій території. Люди вийшли на такий протест просто, бо в них немає іншого виходу. В них немає іншого виходу, тому що влада не дослуховується до думки громади, до думки тих людей, які будуть жити на цій території, яким немає куди їхати, які будуть своїх дітей тут ростити. Що, скажіть, будь ласка, робити цим людям? Як в інший спосіб їм достукатись до влади, скажіть, будь ласка? Було безліч громадських слухань, жодного громадського слухання не було погоджено, ніхто не давав дозвіл будувати. Люди були проти. Тим не менше, Вінницька міська рада на чолі з Сергієм Моргуновим плює просто в очі людям, плює в очі цій громаді, в очі бабусям, матерям, їхнім дітям і так далі. Що робити? Громада просто буде вимирати, якщо тут буде сміттєзвалище. Просто не буде звідки воду носити, розумієте чи ні? Це фактично буде екологічна катастрофа. Тому, будь ласка, розповсюдіть це відео, зробіть репост, розкажіть своїм знайомим про цю ситуацію. Тому що вже не перший рік ми боремось з міською владою, але вони вже вирізали понад 7 гектарів лісу на суму понад 500 тисяч доларів. Думайте в суми, просто в масштаби.
вирізали. І в документації навіть прописали, що спочатку це буде місце для збереження відходів, але потім в перспективі колись, може, побудується сміттєпереробний завод, який тільки на 45% буде забезпечувати переробку сміття. Що робити з іншими 55%? Ніхто нам так і не сказав. Трохи прихворів, але тим не менше. Завжди, коли громада виходить, коли чиїсь права порушуються, якби це взагалі не причина, щоб не вийти і не підтримати. Ну, я вважаю, ну, що кожна, знаєте, совісна людина, вона має хоч якимось чином підтримати цю громаду. Або суспільним розголосом, або самостійно прийти підтримати. Я впевнений, що будуть ще акції. Будь ласка, підтримуйте самостійно. Якщо не можете, зробіть максимальний розголос цієї ситуації. Тому що фактично, реально, це може призвести до екологічної катастрофи. Без перебільшення. Тому що є висновки Державної екологічної служби, на яку подала в суд Вінницька міська рада. Ще раз повторюсь. Просто це... Ну, ви просто вдумайтесь, цей абсурд, нонсенс. І просто, ну, людей в совісті ніякої немає. Їм просто... Вони просто переламають цю громаду, вони хочуть її переламати через коліно і хочуть побудувати тут сміттєзвалище. А думку громади спитали для галочки, громада не дала дозволу. Все одно, в будь-якому випадку, я думаю, правда не... На місці громади, на стороні громади. І в будь-якому випадку, якщо громада проти, їй тут жити, правильно, їй тут вирощувати своїх дітей, будувати своє майбутнє і так далі. Тобто, якщо громада вирішила, що їй не потрібно тут сміттєзвалище, значить воно їй тут не потрібно. Тим більше в лісі, де є прісні озера, тим більше забороняється це робити. Це категорично забороняється. Ось, бачите, люди вийшли на такий протест, висловлюють свою позицію, аби достукатись до можновладців, до Вінницької міської ради, в тому числі, ось, яка говорить, що все в порядку, всіх все влаштовує. От дивіться, як всіх все влаштовує. Ваші телеканали, там, Віта і так далі, покажуть, звичайно, в другому руслі, але зараз прямий ефір іде вже півтори години. Щось я ні одної людини тут не бачив, якої би влаштовували б сміттєзвалище на території лісу, на території Людовського лісу, ось, ну. Тобто, звичайно, я думаю, знайдеться декілька засобів масової інформації, яким заплатять за правильний репортаж, але, от дивіться, нічого не вирізано, прямий ефір іде, ніхто з людей я не бачив, не чув, щоб хтось говорив, що він за це сміттєзвалище. Це фактично, ну, воно вб'є фактично екологію цієї місцевості, фактично знищить її. Ось, шановні глядачі, як ви можете бачити, тут проходить мирна акція протесту понад 12 громад Вінницького району, Людовської, в тому числі Жмеринської, вийшли з плакатами. Ось, вимагаємо зупинити всі роботи на території Людовського лісу. Ось плакат є. Люди вимагають припинити будь-яку вирубку лісу подальшу, а тим більше забороняють на їх території будувати сміттєзвалище. Тому що, ну, я вам вже декілька разів це вказував, що це призведе до екологічної катастрофи, за яку потім, у тому числі, будемо розплачуватись ми, наші діти, а просто
Я так вважаю, що прийде такий час, коли просто почнуть з'їжджати масово люди, це перетвориться все в пустир, потім заїдуть якісь люди, в яких є гроші, скуплять просто нашу землю в нас з вами і просто фактично будуть розпоряджатися нашою землею. Ось іде геноцид фактично з боку міської влади, влади української так званої нашої, геноцид нашого народу. Вони фактично змусять цих людей потім виїхати зі своїх домівок, тому що тут фактично неможливо буде знаходитись, бо не буде фактично прісної води. А прісну воду треба буде за 20-30 кілометрів людям подавати. Ну, ви просто собі от уявіть, да? Що тут є два озера прісної води, і вони просто будуть знищені цим сміттям. Ви уявіть просто масштаби, які зможе призвести це сміттєзвалище, якщо воно буде все-таки побудоване. Тому я закликаю, будь ласка, всі громади райони, області, Вінницьку громаду, я закликаю вставати, підніматись під міську раду Вінницьку, висловлювати своє невдоволення, свою позицію, що ми проти, що ніхто не запитав думки громади. Так не має бути. Через коліно ніхто не має права приймати якісь рішення одноосібно. Ось. Тому ось так зараз ми бачимо, пропускають машину. Роздають інформаційні листівки, аби водії розуміли, чому зараз це відбувається, що люди обурені фактично. Робіть, будь ласка, репост, розповсюджуйте це відео, я вас прошу. Не будьте байдужими. Я думаю, що це стосується кожного з вас, в тому числі і вінничан, які дивляться це. Якщо не вийде громада, нічого не буде. Без громади навіть окремі депутати нічого не зможуть зробити, бо більшість в нашій Раді належить, звичайно, представникам партії нашого президента. Тому нічого окремі депутати не зможуть зробити, якщо громада не встане, якщо громада не висловить свою думку, не висловить свою позицію, що вони проти цього, що їх це не влаштовує. Вони хочуть жити в нормальних екологічних умовах. Конституція України дозволяє і забезпечує право кожному на безпечні екологічні умови. Зараз порушується Конституція України та закони України. А так